вітіскоп. Відкриває, напевно, мій парад топ-3 невдах гран-прі – це стратегія команди Феррарі. В кваліфікації вони припустили ці помилки, яка не личить чемпіонській стайні. Ну, поки що чемпіонська стайня, яку ми пригадуємо, тому що вже стільки років вона не чемпіонська, що скоро можна буде думати, що це не зовсім і топ-команда, якщо будуть результати такими, якими вони є останні роки. В кваліфікації дуже запізно приймалося рішення. Рішення очевидні для слабких команд, для тієї ж Марусі, для Кейтерама, чомусь не були очевидними для команди Феррарі. Вони поплатилися низькими стартовими позиціями. Це призвело до того, що Алонсо на старті помилився зі своєю позицією на рішітці. Плюс 5 секунд йому дали пенальті. Це призвело до аварії Кімі Райконена, який стартував із кінця пелотону і опинився у цьому вирі подій на перших колах, на першому колі дистанції, в перших поворотах. Тож ця помилка потягла за собою усі інші проблеми, які відбулися у цей вікенд з командою Феррарі. Для них це, безумовно, великий мінус. Другі невдахи цього вікенду – це маршали і технічний персонал автодрому, який годину ремонтував одну рейку, в яку потрапив Кімі Райконен. Звісно, норма безпеки має бути найвищою у Формулі 1, і зберігається якась доля відсотку шансів, що хтось знову-таки потрапить в те місце. Якщо рейка не витримає, то можуть бути більші, гірші наслідки. Але витрачати цілу годину і тримати всю світову телевізійну аудиторію для такого ремонту, мені здається, що має бути і, напевно ж, є більш швидке рішення для такої заміни. Ну, хоча б за хвилин 15, не більше. Ну, антигероєм номер один назву Кімі Райконена. А за те, що він зробив, я переконаний, що це була його помилка. Він мав би відповісти за те, що вчинив. І для пілота його досвіду, його статусу дуже не личило робити так, як він повертався в гонку, і ризикувати своїм здоров'ям, і на що найголовніше, що за що він не відповідає жодним чином, це здоров'ям інших пілотів. Вітіскоп. Спортивне відео.